волонтерський рух допомоги закарпатським воякам, котрі їдуть на антитерористичну операцію, зародився на базі журналістського руху. Журналісти телеканалу 1+1 плюс інші журналісти підключилися до збирання коштів для наших солдат. При цьому ми зібрали зараз непогані кошти, наша палатка зібрала більше 7 тисяч гривень, і ми купили вже деякі речі. Коли ми почали спілкуватися із солдатами, які їдуть в антитерористичну операцію, то ми були дуже здивовані, що потрібні не тільки автомати, пістолети, але потрібні дуже елементарні речі. Наприклад, потрібно термобілизна, потрібні перчатки, тому що автомати накаляються і обпікають руки, потрібні тактичні окуляри, потрібні навіть інструменти, розвідні ключі, щоб ремонтувати техніку. Потрібна навіть пила, бензопила або проста ножовка, щоб порізати матеріал для того, щоб зробити собі якийсь бруствер. Дуже потребують такі речі, про які чогось наше Міністерство оборони взагалі не дбає. Дуже погано одягають, дають тільки один камуфляж, і поки відремонтують цю техніку наші вояки в цьому камуфляжі, вже вона зношується, немає навіть цигарок. Дуже. І от на ці речі виявилося, що тільки волонтерський рух і звертає увагу. Тому ми стараємося підтримати і плече, і якось забезпечити хоча б побут наших солдатів.